підтопило. Підйом по рікам іде ще незначительний. Людей евакуювали на човнах. Діагноз – аутизм. Все у нас було нормально, він розмовляв, не розумів, а потім просто два роки це різко все щезло. Які симптоми та поводження з хворими? Новинки весільної індустрії для наречених. Дуже багато всього цікавого, дуже багато всього познавательного, прикольного. В общем, все супер, нам дуже подобається. У Сумах відбулася весільна виставка. Мої вітання. Підбиваємо новинні підсумки понеділка на UA Суми. Підтопило Охтирку. Вночі 2 квітня внаслідок прориву шлюзу поблизу села Вербове підвищився рівень води у місті. Мешканців затоплених будинків евакуювали на човнах рятувальники та поліціянти. Ну тоді давай, об'їжджаємо. Підвезіть мене отут. Да, підвеземо. Да, я виходжу. Виходи. На ранок місто мало такий вигляд. Хату затопило повністю по самі вікна. Да, документи все вдома. Заміряємо зайти. Там не змогли дійти туди. На второму етажі вони запрятались, сидять, щоб боятися дому ставити. От там води отак. Там взагалі евакуація була, там і собаку вивезли, все вивезли. По Черешевську там, Черешевську. Там, по-моєму, Ковальчук Павло, да? Там і коза втопилася, і собака втопилася. Причина підтоплення прорвало захисну споруду поблизу села Вербове Охтирського району. Воно за 5 кілометрів вище від Охтирки. Саморобний шлюз, великий ставок і саморобний шлюз, який використовують місцеві жителі. Він просто не витримав напору води, його зірвало і він по поймі, по яркам одномоментно оце вхлинув він на місто. Якби не було талої води досить великого рівня і так, і без того, то все б обійшлося. Буде створена комісія по оцінці збитків. Зрозуміло, що ми їх зможемо провести знову ж таки тільки тоді, коли зійде вода, щоб оцінка повинна бути вірною і об'єктивною. Звичайно, ми на найближчу сесію, яка завтра буде, будемо виносити питання про виділення коштів на допомогу жителям, які постраждали. У місті Охтирка цієї ночі відбулось різке підвищення рівня води в річці Охтирка, що в свою чергу призвело до підтоплення 11 вулиць міста. В різних частинах вулиць підйом води становив від 40 до 80 сантиметрів. Станом на 14.00 рівень води зменшився на 25 сантиметрів. Якщо вночі було підтоплено 25 будинків, то на даний момент залишається підтопленими 13 осель. Всього евакуйовано 63 людини, з яких 15 тимчасово розміщені в місцевих готелях. 3 осіб похилого віку госпіталізували до Охтирської центральної районної лікарні. Решта людей знаходяться в близьких. За інформацією Сумського обласного управління водних ресурсів, останні такі паводки у Сумській області були у 2010 та 2013 роках. Паводок этого года мы ожидаем выше, чем, естественно, предыдущего года. Видно это по количеству осадков, которые мы с вами все наблюдали в конце февраля, в марте месяце. Влагосодержание в снеге и льду достаточно высокое. Подъем по рекам идет еще незначительный. В этом году, за прогнозами гидрологичными, мы ожидаем в річках Сумської області рівні води вище від середніх багаторічних з виходом великих річок на заплав. Висота снігового покриву по області вранці становила від 2 до 30 сантиметрів. Найбільше у нас снігу в Рамнах, там 30 сантиметрів, і найменше на півдні області, там до 2 сантиметрів. Ми думаємо, що зважаючи на таку погоду, температурний режим підвищений, я думаю, що до кінця тижня сніг повинен наростати. До кінця доби опади припиняться і вже починаючи з завтрашнього дня і до кінця тижня у нас зберігатиметься антициклональний характер погоди, тобто тепла, суха погода без істотних опадів.
Унаслідок підтоплення Охтирки Суми обленерго знеструмили 10 трансформаторних підстанцій. Без електроенергії залишились близько тисячі споживачів. Сільський голова села Високе, до сільради якої входить село Вербове, Олександр Івах, на телефонні дзвінки не відповідає. Тож, хто орендує ставок, з якого пішла вода, нам поки дізнатись не вдається. Наразі, за словами Ігоря Алєксєєва, вони розрили об'їзну дорогу, щоб дати воді зійти. Зазначу, як повідомив нам начальник обласного управління цивільного захисту Олександр Милош, загалом в області ситуація з таненням снігів штатна, підтоплень немає. Що стосується Сум, за інформацією міських надзвичайників, псел у своїх берегах. Рівень води піднявся на 3 сантиметри. Натомість є підтоплені ділянки доріг. За інформацією електроавтотрансу, тролейбуси номер 1 та номер 2 не доїжджають до кінцевих зупинок у бік Суми-Хімпрому. Вони не хочуть бавитись із однолітками, не розмовляють та не виконують те, про що їх просять рідні. Все це – симптоми дітей, хворих на аутизм. У Всесвітній день поширення інформації про цю хворобу наша журналістка Катерина Гладенко поспілкувалася з родиною, яка виховує дитину з таким діагнозом, і спеціалістами. Подробиці – далі у сюжеті. Чотирирічний Даня сьогодні прийшов на заняття для свого розвитку. Він займатиметься у сенсорній кімнаті та з дефектологом, аби навчитись говорити та виконувати те, що його попросять дорослі. Зміни у поведінці сина мама помітила у 2 роки. Тепер має діагноз – захворювання аутичного спектру. До 2 років у нас було звичайне розвиття дитини, все у нас було нормально, він розмовляв, не розумів, а потім просто 2 роки це різко все щезло. Ми думали, воно з'явиться, це стрес, ожог у нього був, тільце, і думали, воно з'явиться, але це нічого не з'явилося, і ми почали їздити і в Київ, везде, і в Харків, везде. Він говорити не почав, а слоги нові почав говорити, букви нові почав так от говорити, якщо він раніше ля-ля, то зараз він може і ре букву сказати, і п, і м, ну, по-своєму. Яна теж водить свою дитину до спеціалістів, хоча такого діагнозу немає. Тимуру 3,5 роки, і батьки захвилювалися, що він не розмовляє. Мама, папа, все, на цьому все закінчувалось, хоча був дуже самостійним, мог там сам себе налити, взяти, все, ну, тільки з допомогою жестів показував все, що йому потрібно. Ми сподівалися, що от ми підемо в дитячий сад і прорве, піде річ. Пішли в 3 роки в дитячий сад. Проходили 3 місяці, а речі как бы, особо не розвивалися. Як аутизм, у нас не було такого діагнозу, але ми раді підтримати всіх батьків, які стикнулися з такою проблемою. Діагноз аутизм може встановити тільки дитячий психіатр. В основному діти з аутизмом, вони дуже закриті і не можуть, можна сказати, живуть в своєму світі. Они не могут взаимодействовать с окружающими. Поэтому аутизм мы не можем вылечить, это не болезнь. Мы можем его скоррегировать и помочь ребенку адаптироваться в социальную среду. В нашем городе с каждым годом таких, к сожалению, семей становится больше. Причина аутизма мы не можем сказать откуда. Сім'ям, які виховують дітей з аутизмом, на самом деле дуже складно. І коли виникають різні соціальні ситуації, коли, наприклад, дитина крикнув маршрутки, тому що він обрадувався або щось побачив, і це для нього как бы, нормально, а для окружаючих – ні, то мені, як спеціалісту, хотілося, щоб люди більше проявляли толерантність до цим дітям, до цим батькам. Всього на Сумщині з офіційно встановленим діагнозом аутизм близько 100 сімей. Причому серед хлопчиків захворювання зустрічається в 3-4 рази частіше, ніж серед дівчаток. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини. Роздавали інформаційні листівки, співали, танцювали і проводили лотерею. З нагоди дня поширення інформації про проблеми аутизму в Сумах організували флешмоб, покликаний розповісти про цей діагноз та про особливих дітей. Захід відвідали наші журналісти. Серафіні 5 років, з них 3,5 дівчинка живе з діагнозом аутизм. На акцію флешмоб прийшла разом із мамою. Звичайно, об цьому не говорять,
Никто не знает. Ты говоришь 2 апреля, а что это такое? Хочется просто, чтобы люди больше осведомлены были о таких детях, об этой проблеме. То есть это очень нужно, потому что эта проблема существует, и она набирает как бы обороты сейчас в обществе вообще. Деток таких становится больше и больше. Айлі 15. Аутизм розвинувся у нього через травму мозку. Родина хлопця пройшла шлях від першого шоку від встановлення діагнозу до прийняття. Мама дає поради тим, хто тільки-но дізнався, що їхня дитина особлива. Во-первых, это сбор информации, это раз. Во-вторых, спокойно относиться к тому, что где-то вам будут говорить неполную информацию, где-то вас обманут, где-то на вас заработают деньги. Ваш специалист обязательно найдется, коррекционный педагог тоже обязательно найдется. Эти дети не заразны, это они не умеют врать, лицемерить, они притворяться, то есть это вот кусочек какого-то солнца. Родини дітей з аутизмом, волонтери, студенти сумських вишів та представники реабілітаційних установ зібралися в середмісті Сум на флешмоб, щоб розповісти більше про проблему аутизму. Ви ніколи не побачите по обличчю дитини, що в неї є цей діагноз. Безпосередньо це діти, які живуть у своєму світі, це діти, які потребують уваги, розуміння особисто кожного із них, тому що маючи один і той же діагноз, але ці діти мають свої особливості, індивідуальні характеристики. Це діти, які не сприймають суспільство, не сприймають людей, які знаходяться навколо. Це діти, які живуть своїм світом. Ми вирішили долучитися, тому що ми не байдужі до цих дітей. Ми розуміємо цю проблему аутизму. Ми теж перебували в школах-інтернатах, де були діти з такими відхиленнями. Біля театру Щепкіна в рамках заходу розгорнули виставку «Світлина. Ні, діти, що мають аутизм». Моя задача – як можна ближче зблизити мир. А потому что эти дети такие же дети, как и все остальные. И мы хотим, чтобы эти дети жили среди нас на равных правах. Анна Книж, Владислав Бурнаков, на часі новини. Букети нареченої, сукні, костюми, декор та інші весільні атрибути. У Сумах відбулася виставка «Wedding Deluxe-2018». Які новинки весільної індустрії представили тим, хто планує одружуватись, бачила Ірина Касьяненко. До початку сезону весіль, що стартує з квітня, у виставковому центрі «Іллінський» влаштували весільну виставку. Переважна більшість відвідувачів – наречені. Планируємо свадьбу свою, і от вирішили прийти подивитися, що та як. Може зорієнтуватися, що де заказувати. Що вже бачили і що вам сподобалося? Плаття. Ми вместе вже немножко більше года. Прийшли присмотреть, возможно, что-то, возможно, в будущем ми запланируємо в ближайшее время свадьбу. Вот. Виставка класна. Є дуже багато всього інтересного, дуже багато всього познавательного, прикольного, вообще, в общем. Все да, супер, нам нравится, да, нам очень нравится. Круто. Возможно, что-то на будущее присмотрим, что-то выберем, потом обратимся. Усі ті, хто планує весілля, мали змогу отримати консультації стилістів, флористів, фотографів, представників весільних та ювелірних салонів, а також салонів краси. В этом году очень сильно пользуются популярностью цвета такие, как пудра персиковая, пудра розовая. Айвори очень сильно у нас в этом году вошел в моду, хотя в прошлом году больше белый был, в этом году уже у нас пошло айвори. Помимо этого, в этом году уже тоже к нам входит в моду такое платье на вид, как кекс. Тоже пользуется уже популярностью. И опять же интересные такие ткани, то есть кружево. Уже мы отходим от стандартов, то есть уже идет какое-то интересное с дополнением пайеток, то есть с какими-то интересными вышивками и с интересным декором. В этом сезоне модном, свадебном особенно объем. То есть мы можем работать с нюдовыми оттенками, но мы должны дать объему глаз или же губ. Поэтому стараемся выразить, вот, показать невесте ее красивые особенности и достоинства. По поводу причесок, конечно, сейчас очень все любят украшения. По живым цветам, конечно, тоже может быть. Прически, конечно, сейчас все тоже собраны. Какие-то а-ля легкая волна, какие-то морские локоны. Оно все должно быть небрежно, побольше каких-то петухов.
какой-то небрежности, каких-то вот живости, меньше лака, залаченности, какой-то вот такой легкой-легкой естественности. Никаких ярких цветов, никаких, ну скажем так, ярких, выбивающихся из контекста деталей. То есть все должно быть максимально упрощено, максимально натурально, может быть даже какие-то растрепанные композиции. Это выглядит все так, как будто вот на скорую руку оформленный декор. Участников очень много, и все с каждым годом становятся на уровень выше, они повышают качество своих услуг, и есть очень много новых участников. Молодожены очень удобно прийти в одно место и познакомиться со всеми сразу. Також в рамках виставки відвідувачам влаштували показ весільних суконь. Таку весільну виставку у Сумах влаштували вп'яте. Цього разу участь у ній взяли понад 60 представників весільної індустрії Сумщини. Ірина Касьяєнко, Сергій Лазаренко. На часі новини. Сумський Чехофест закрили аншлагом. 31 березня відбувся останній спектакль фестивалю. Виставу «Незрівнянна» презентував Національний академічний театр імені Івана Франка. У головних ролях Анатолій Хостікоєв і Наталія Сумська. Це історія американської піаністки та співачки Флоренс Фостер Дженкінс, яка прославилася на увесь світ, не маючи музичного слуху і голосу. Років 40 назад Володимир Іванович говорив, що кіно витіснить театр. Тепер він говорить протилежне. Що ви для себе найперше черпаєте із таких відвідувань? В першу чергу натхнення, бо я дотично сама педагог і працюю з дітками, навчаю їх елементам театрального мистецтва. Тому для мене це в першу чергу величезний досвід. І, звичайно, задоволення, дозвілля. Приїжджаючи з периферії сюди, до Сум, на такі вистави, то хочеться відпочити, отримати найбільше масу задоволення від поглянутого в театрі. І гадаєте, вона зрозуміла? Ми зараз отримаємо стейк. А вона могла подумати, що ти мав на увазі рибу. Рибу з роками, де ти бачила рибу. Борються за путівку в Суперлігу. Завершився перший фінальний тур чемпіонату України вищої ліги з волейболу. Відбувся він у Сумах. На другому етапі команди гратимуть у два тури, за підсумками якого визначать переможця за кількістю перемог. Про результати ігор на сумському паркеті – далі. До фінальної частини чемпіонату пройшли 4 колективи. Фаворит з Лубнів, Олюртранс з Луцька, Зміївський енергетик з Харкова та ШВСМ Сумдоус Сум. Грали команди протягом 3 днів за системою кожен з кожним. Господарі майданчика першу гру проти Лубнів виграли, але другу програли харків'янам. Колектив з Луцька у перших двох зустрічах переміг і фаворитів, і енергетиків. Таким чином, перед заключним днем змагань Луцьк одноосібно вибився у лідери. Останній ігровий день розпочали енергетики та фаворит. Молоді гравці з Лубнів зуміли виграти у харків'ян та здобути собі переможні очки. Сумчани зустрілись з командою Луцька. Вся гра була рівною та насиченою. Очки команди здобували завдяки довгим розіграшам. Першу партію взяли сумчани, у другій сильнішими були гості. Утім, сумська команда зібралася і зуміла вибороти собі перемогу. 3-1 і підопічні Володимира Бабкова здобувають другу перемогу. Дуже хороша гра була. Всім хочу сказать всем спасибо с нам, поддерживали друг друга, очень устал, очень, третья игра, уже очень сильно устали, молодцы до конца, проиграли 28-21, доказали, что мы можем, что и выиграли эту партию, и игру в целом. Я думаю, просто фізичної сили не вистачило, хлопці вже трошки втомилися, ви бачите, в нас трошки команда старша, в нас грають хлопці в команді по 45 років, два по 45, 41, ну тобто такі вже хлопці після 30, от два молодих, а решту всі старші хлопці, і за того, я думаю, що нам не вистачило трошечки фізичних сил. А так, я думаю, що все попереду, більш впевнений, що золоті медалі ми все-таки за нами. А хто вам запам'яталося з ваших суперників, тому що попередні дві гри ви виграли тут у Сумах? Та всі команди рівні. Не можна відокремити, що якась команда найкраща, якась, скажімо, більш професійна. Я думаю, що команди дійсно всі чотири рівні.
ШВСМ Сумдоу мають в своєму активі 10 очок і посідають першу сходинку таблиці. Луцьк з 6 пунктами йде другим. Харків та Лубни мають по 4 очки в активі. Наступний фінальний тур відбудеться у Харкові в гостях у Зміївського енергетика. З 13 квітня Марина Максименко, Сергій Лазаренко. На часі новини. І це була остання інформація у випуску. У ранкових новинах зустрічайте мою колегу Ірину Касьяненко. Нагадаю, що всі матеріали ви можете знайти на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Я ж з вами прощаюся. На все добре.